Я не буду давати характеристику Медведчуку. Для свідомого українця є зрозуміло, що це ворог українського народу і ворог України. Я маю свої історію відносин з Медведчуками, правда, з молодшим Медведчуком, який хотів забрати мій бізнес, який я створив своїми руками і своєю головою. Молодший від старшого нічим не відрізняється. Це зрозуміло. Я мав Сергій з ними Медведчук 90, був 95, податкової. Я мав з ними 95 судів. Я пройшов цю війну багато років і через нелегкі випробовування. Тому ця сволота Медведчуківська мені дуже добре відома. Відносно цього, що відбувається зараз в Печерському суді. Чи використовує влада піар? Та однозначно використовує. Але давайте будемо говорити відверто, що будь-яка попередня влада за всіх часів незалежності навіть не насмілювалася на такий піар. Тому добре, що є хоча б політична якась воля навіть на такий піар. Цей суд сьогоднішній виглядає все ж таки на такий більший фарс. Я не вірю в якусь справедливість цього. За державну зраду і за здачу секретних матеріалів ворогу садять в тюрму без будь-якої застави. Треба врахувати також, що Медведчук є дуже добрим юристом, так, і фаховим юристом, і за нього він однозначно прийшов в суд, розуміючи, що буде заплачена застава, і завтра буде піаритись як лідер опозиційної партії «За життя». Було б більш конструктивно і продуктивно, і сміливіше, якщо б була така політична воля в президента Зеленського, коли б справді «Слуги народу» проголосували в парламенті про повну заборону цієї кремлівської політичної сили разом з Медведчуком.